Правоохоронці області затримали головного лікаря одного з медичних закладів з хабарем у 5 тисяч гривень. Подробиці у відеоматеріалі. Оперативники управління протидії злочинності у сфері економіки Тернопільської міліції за підозрою в отриманні неправомірної вигоди затримали головного лікаря одного з медичних закладів області. Дану неправомірну вигоду він отримав за те, щоб надати дозвіл приватному підприємцю, який нам хотів здійснювати медичне обстеження мешканців даного району. Після отримання неправомірної вигоди керівник даного закладу був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Медика взяли на гарячому у його робочому кабінеті. На даний час керівнику даного закладу повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. На даний час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Триває розслідування.